Готуємо теракоту з грушею. Беремо формочки. У мене силіконові. І в ці формочки будемо вложити шоколад. В подальшому ми його будемо розтоплювати. Десь так. По дві плиточки. Щоб він краще розтопився, йому потрібно, напевно, поламати. У нас вода закипіла, тепер ми поміщаємо наші формочки для того, щоб шоколад розтопився. Ніби на водяній бані нас. І ще класно так робити, що не потрібно лишній шоколад переводити. Ось так наш шоколад топиться. Так, наш шоколад майже розплавився. Що ми зараз будемо робити? Беремо нашу формочку. І ось так. З усіх сторін. У мене вийшло стільки форм. В процесі я декілька штук додавала, тому що шоколад у мене вийшло більше, ніж я планувала. Додатково ми можемо ось так доправити, де нас шоколад не попав на стінки. Щіточкою ми підправляємо все і будемо ставити в морозилку для того, щоб шоколад застиг. Для начинки ми беремо сир. Кисломолочний 330 грам. І будемо зараз збивати його блендером для того, щоб він став однорідною масою. Ми розігріли патеню і будемо сюди викладати грушу попередньо почищеною. Стала в процесі приготування м'якенькою. Паралельно беремо цукерки корінка. Ось так ми їх розрізаємо. І трішки потрібні будемо додавати до нашої груші. У нас буде груша карамелізована. Грушу ми додаємо трішки вершків. Ось так. І додаємо нашу корівку. І чекаємо, поки воно все розплавиться і подружиться. Можна навіть накрити трішки кришечкою. Карамелізована грушка. Я буду все це додавати гарячим, щоб наша суміш не застигла і добре перемішалася із кисломолочним сиром.
У нас волога майже випарувалась. Ми додаємо нашу грушу. І ретельно-ретельно перемішуємо. Мені здається, вже такий сир можна їсти навіть і без наших формочок. Але ми зачекаємо і скуштуємо вже повноцінний десерт. Добре, що суміш була тепла, сир добре розчиняється в цій суміші, легко перемішується. Дістали наші форми і тепер їх будемо заповнювати нашою сумішю. Груша карамелізована сиром. Для того, щоб це все накрити, ми зараз розтовкнемо трішки шоколаду і польємо наші корзинки. Ось так гарячо поміщаємо. І зверху прикрашаємо мигдалевими хлопцями. І ставимо на ніч в холодильник. Ну що, дістаємо наш десерт.